Старожили говорили, що у високосний рік не потрібно ні весілля планувати, ні входити в нову оселю. Кількість людей, які планують весілля або переходити до своєї оселі у високосний рік, набагато менше, ніж зазвичай. Щодо здійснення таїнства шлюбу у високосних роках, хочу сказати слідуюче. По-перше, церква не вірить в жодні забобони, і в церкві є встановлений час для проведення шлюбу. І для того, щоб ні в кого не викликало сумнівів, я особисто зачитаю, коли таїнство шлюбу не звершується згідно з вчення церкви. Це, зокрема, напередодні святої п'ятниці всього року, недільних днів в суботу, значить, 12 храмових і великих свят, на протязі 4 постів Великого, Петрового, Успенського, Різдвяного, у часи святок, це з 7 січня до 18 січня, впродовж сирної седмиці, починаючи з неділі м'ясопусної, впродовж пасхальної світлої седмиці та у дні напередодні свят усікновення Глави Іоанна Предтечі та Воздвиження Чесного і Животворящого Христа. А це означає, що ми покликані виконувати заповіді Божі. Звичайно, людина часто забуває, що по вірі ваше буде вам. І вона часто намагається жити, знаходиться в полоні різних забобонів. Як, на вашу думку, чи стоїть одружуватися у високосний рік? Чи то просто є забобон? Кожен вважає по-різному. Насчет релігійних понятів і насчет кояк бажає. Ну, кого більше вірить у що? Чи в релігійні, чи в такі? Ну, у Бога всі дні одинакові і всі роки одинакові. На мою думку, то різниці немає. Тобто ви вважаєте, що це просто забубон? Я вважаю, забубон, так. Добре. Головне, щоб щасливо. Добре, дякую. Повинно. Яка різниця? Тобто ви вважаєте, що це просто забубон? Так. А входити в нову оселю? Так само. Яка різниця? Я додержуся, бо я так само лично не заходив. А чому? Не знаю. Старі бабки казали, мали осінятися.